Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після того, як Росія історично прокоментувала атаку на Кримський міст, що сталося 12 серпня, країна-терорист обіцяє відповідь. Про це заявила представниця Міністерства закордонних справ РФ Марія Захарова. Але зараз не про її істерику та безглузді погрози і заяви, а про її важке життя. Сьогодні вночі Захарову госпіталізували із важким алкогольним отруєнням. Бідолашка розпереживалась за міст, накатила на грудь, як то кажуть. Відкачують в скліфі, пишуть телеграм-канали РФ, зокрема кремлівський Щур. Що ж, яка країна, така і речниця? Одним з головних пропагандистів російського зла на міжнародній арені є прес-секретар МЗС РФ Марія Захарова, пише історик Олександр Левченко. Вона на весь світ поширює брехню, маніпуляції та вимисли кремлівських агітаторів, які її шеф Сергій Лавров, що отримав на міжнародній арені прізвисько «Пан Брехня». Вона хоче представити Росію з людським обличчям, тоді як на всю планету видно перекошений звіриний оскал Москви. Саме Росія знищує українські мирні міста, чисельні об'єкти енергетичної транспортної інфраструктури, продовольство для населення усієї планети своїми балістичними та крилатими ракетами. Саме за пануючою в Росії ідеології фашизму-рашизму російські солдати в українських творили те, що ми з вами бачили і чули. Після поширення брехні про біолабораторії та брудні бомби, а також наявності в української сторони бойових комарів, Москва взялася розповсюджувати нісенітниці про нібито продаж органів українців. Росіяни самі готують, а потім розповсюджують фейкове оголошення про начебто продаж органів чистокровних українців на чорному ринку для європейців. І тут, як тут, зі своїми аргументами вискакує з кущів Марія Захарова і несе видуману в Кремлі і розповсюджену Москвою нісенітницю, що Київ начебто продає органи своїх громадян в Європу, щоб отримати побільше озброєнь. Послідовники сталінського режиму, яких зневажав навіть Гітлер, вирішили себе представити захисниками інтересів простих українців і бійців з фронту, яких начебто використовують для брудних справ. Кремлівська пропагандистська свиня вивалялася в грязі, обливає брудом усіх оточуючих, бо багнюка і є її природне середовище. Причому Захарова чомусь почала порівнювати ситуацію в Україні з Косово в 1999 році, де начебто також нелегально здійснювався продаж людських органів. Тоді дійсно був великий скандал між тим, який закінчився без винесення якихось судових рішень за результатами кримінальних переслідувань. Можливо, вже тоді молодий російський дипломат Марія Захарова брала участь у фальсифікаціях справ, щоб пояснити свавільний прихід російського військового контингенту миротворців до цього краю без рішення ООН. Та не дуже турбує Марію Захарову, вона в департаменті брехні та преси російського МЗС працює з 1998 року. Вона створювала фейки і крутіші, наприклад, як у 2022 році українські війська обстрілюють власні міста, щоб за Україну заступилася міжнародна спільнота, або як у 2014 році українські національні гвардійці начебто розіп'яли маленького хлопчика на Донбасі на очах його матері, яка була видуманою персоною, проте щиро плакала на камеру за російські гроші. За свою брехню Захарова навіть отримала від Володимира Путіна ранг посла. Знаний у світі як пан Велика Брехня, тобто шеф Кремля завжди цінував свої кадри. А довіру диктатора треба відпрацьовувати, резюмує автор. Ну а після кожної історії Захарові, очевидно, потрібно більше закусувати. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!